але в нас легенда, єдиний, хто лишився. Мирослав Симчич – легендарний сотенник Карпатського краю та герой України. За місяць в нього столітній ювілей. Про діяльність УПА чоловік знає більше, ніж будь-хто інший, бо і сам частина її великої історії. До лав повстанської армії вступив 19 і прославився в 45-му в бою за Космач. Керуючи сотнею, він разом із побратимами знищив цілий каральний полк НКВД. Загинуло там більшовиків 376, на місці загинуло, а 50 важко ранених і уморожених померли у шпиталях у Івано-Франківську і у Коломиї. НКВДисти тоді програли упівцям, хоча мали величезну перевагу в живій силі та техніці. Історики впевнені, перемагати сильнішого ворога повстанцям допомагав насамперед незламний дух. Схожу невидиму зброю нині мають і бійці ЗСУ. Перемоги, які здобувала українська повстанська армія, і доволі часто Збройні сили України, особливо в перші місяці повномасштабного вторгнення, пригадаємо лютий, березень, квітень, маючи меншу кількість озброєння, маючи меншу кількість взагалі військових, зуміли зупинити набагато чисельніші і краще озброєніші підрозділи. А в першу чергу, на мою думку, завдяки моральним якостям і духу, так? Розуміння, усвідомлення, що ми перебуваємо на своїй території, що це наша земля, нам немає куди відступати. Якщо б не було УПА, ми не мали б того мотиваційного чинника сьогодні, і ми не мали б історичних прикладів для мотивації сучасних воїнів. Успадкували українські бійці від УПА і безстрашність, каже легендарний сотенний, тому рашисти їх так нині і бояться. Я у захопленні від цих хлопців. Це хлопці, розумієте, вони, я вам сказав, що ми були вже привикли, втягнуті, а ці вийшли, розумієте, з-під теплої, розумієте, перини, з-під теплої перини, та зразу у поле, у окіп, розумієте, під сніг, під дощ, під мороз, на то. Так що на цих хлопців я дивлюся не як на герою, як розумієте, ультрагерою. В УПА і ЗСУ і ворог нині спільний – московський окупант. Ворог той же самий, хоча нас відділяє десятиліття. Повстанці боролися теж, в першу чергу, проти знущань, катувань, зґвалтувань, пограбувань, вбивств доволі часто мирного населення, що зараз практично з чим зараз і борються наші захисники у лавах Збройних сил України. Саме тому Збройні сили мають нині абсолютну підтримку серед українців. Їм довіряють 96% громадян. Це результати соцопитування, проведеного Центром Розумкова у вересні. Як і УПА, ЗСУ стала нині справді народною армією. Дякую! Дякую! Бойовий досвід повстанців активно вивчають та переймають українські військовослужбовці. Богдан Павлович викладає на кафедрі військової підготовки в Прикарпатському університеті. Досвід УПА ми повинні і на даному етапі, і в майбутньому. Тактика бою наших, будемо говорити, воїнів УПА була ефективна, грамотно розроблена. Крім того, каже викладач, їхня кафедра вже багато років плідно співпрацює безпосередньо із братством ОУН УПА. Помагає у справі вивчення медичної підготовки, тобто вчимося, як рятувати людей від воїнів, від всяких поранень і тому подібне. Також наші студенти приймають активну участь у організації Української повстанської армії, де вони проходять після навчальних годин вишкіл. Вони там вчаться стріляти, вони вчаться там тактичної підготовки. ЗСУ прийняла в УПА не лише дух та військовий досвід ведення боротьби, але й символіку, кажуть експерти. Чимало українських підрозділів мають повстанські назви. Схожа в двох армій і система нагород. Ми бачимо зображення хреста бойових заслуг, саме які використовують, які з'явився у 2022 році, які використовують Збройні сили України. Розробники цього хреста, в принципі, відтворили хрест, який був розроблений Нілом Хасевичем, відомим повстанським поетом, письменником. І ось ми можемо бачити, це хрести з мечами, це хрести бойових заслуг, золотий, срібний та бронзові хрести.
відповідно, якими нагороджувалися саме вояки та командири УПА. Слава Україні! Героям слава! Протягом десятиліть цим патріотичним гаслом користувалися лише повстанці. Та вже кілька років так офіційно вітаються і українські армійці. Свій гімн Збройні сили теж запозичили в упівців. Пісня «Зродили сми великої години» була затверджена проводом ОУН як гімн їхньої організації ще в 1932-му. Сьогодні під нею марширують бійці ЗСУ. Зробили сми великої години, з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Та найголовнішим спільним фактором для УПА і ЗСУ є незламна віра в перемогу. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді міцні, незламні мов граніт. Бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ. З вірою в перемогу та ЗСУ. Жанна Дочак, Зноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.